Адвокат обвинуваченого намагається перекласти провину на водія мікроавтобусу, котрий перевозив пасажирів. У цьому впевнені потерпілі. Як і в тому, що справжній винуватець аварії – водій вантажівки. Йдеться про ДТП, яка сталася вранці 12 жовтня минулого року на Тещиному язику. Тоді вантажівка, виїхавши на смугу зустрічного руху, причепом вдарила мікроавтобус. Адвокат обвинуваченого наполягає – водій мікроавтобусу взагалі не мав права перевозити пасажирів. Водитель Паладійчук не имел законного права на данном микроавтобусе ездить вообще, не говоря уже о том, чтобы перевозить людей. Почему? Потому что данный микроавтобус был незаконно переоборудован из груза пассажирского в пасажирський. Власне, це, на думку адвоката, і є причинно-наслідковим зв'язком дорожньо-транспортної пригоди. В даному конкретному випадку водитель фури здесь не має ніякої ролі сейчас. Почему? По одной простой причине, потому что водитель микроавтобуса не имел права вообще на нем ездить. З адвокатом обвинуваченого категорично не погоджується потерпіла сторона. Певно, що адвокатові хороші гроші заплатили, і він хоче це все закрити і перекинути вину на водія маршрутки. Рік тому у ДТП поблизу Кам'янця загинуло 4 осіб, травмувалися ще 13 пасажирів. Їхала фура, не їхав, а летів просто. Виходить, вилетів і свою смугу зайняв, і нашу зайняв. І прицепом удар так пішов на нас прицеп, і я так зрозуміла вдари, бо я після того я взагалі нічого не пам'ятаю. Отямилася десь через 3 тижні в реанімації, почала пам'ятати, оскільки після того, як після аварії я була на штучному диханні, на апараті, я не пам'ятаю взагалі нічого. Наталя запевняє, діставши важкі травми, вона не отримала від обвинуваченого ані коштів на лікування, ані вибачень. Тільки допомогли рідні, близькі і працівники з роботи. Більше ніяких допомог, ні від кого слова вибачення навіть не було. А він каже, я вибачуся і мій обвинувачений вибачиться тільки тоді, коли буде поряд з ним сидіти от саме водій маршрутного транспорту. Водію вантажівки загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі, якщо його провину доведуть. Кваліфікація кримінального правопорушення, частина 3 статті 256 Кримінального кодексу України, який обвинувачується 7. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами до 3 років. Судовий процес триває. Михайло Жила, Андрій Лазарук для інформаційної програми.